Нещодавно для вчителів історії та правознавства з метою підвищення професійної компетентності та реалізації плану роботи районного методоб'єднання був проведений виїзний семінар. Якщо влітку хочеться поїхати кудись поближче до води, то осінь – найкраща пора для поїздок у культурні і водночас мальовничі місця. Тож, вчителі історії і правознавства шкіл району, методисти та краєзнавці відклали свої завжди невідкладні справи і поїхали на екскурсію за маршрутом Броди, Золочів, Поморяни та Бережани. Погода видалася на диво чудовою та сонячною, а за вікнами автобуса була справжня золота осінь. Тож і семінар на тему «Формування ціннісних орієнтацій на уроках історії, історичне краєзнавство, січове стрілецтво» пройшов вдало. Адже цього дня вчителям посміхалась навіть природа. Першою зупинкою були поморяни. Тут вчитель історії Бродівської гімназії імені Івана Троша, краєзнавець Андрій Корчак, цікаво розповів про пам'ятку історії та архітектури Поморянський замок. Монументальну та прекрасну споруду, яка стоїть пусткою, та навіть більше, місцеві жителі розбирають замок на будівельні матеріали, тому він у гостроаварійному стані, понівечений дах, стіни. Екскурс на краєзнавчу тематику провела учасникам семінару Зіновія Ольхова. Побували вчителі району і на горі Лисоня. Тут із піднесенням Микола Куцюк прочитав вірш Геннадія Мороза «Гора Лисоня». Захоплюючою та цікавою була розповідь краєзнавця, працівника Бережанського державного історико-архітектурного заповідника Володимира Парація. А ініціаторами навчально-розвивальної акції стали директор Суховільської загальноосвітньої школи, вчитель історії Михайло Романич, керівник методичних об'єднань Роман Борячок та почесний голова творчої групи вчителів історії району Зіновія Ольхова. Ідея проведення семінару належить Бродівському методичному об'єднанню вчителів історії, зокрема нашому керівнику методоб'єднання, це Борячуку Роману, також і відділу освіти Сірко Ларисі Васильівні, для того, щоб популяризувати і вивчити край не тільки Бродівщини, а і наших сусідів Тернопільщини. Тому то ми обрали поїздку Броди, Поморяни, Бережани, для того, щоб більш досконало вивчити цю територію. Чому саме Бережани? Тому що поїздки були подібного типу, але вони не були досконало вивчені. І отже, зародилася така ідея відвідати замок в Бережанах, відвідати території прилеглі до замку, саме місто, яке досить цікаве в архітектурному стилі, ну і, само собою, відвідати гору Лисоню, де відбулися бойові дії січових стрільців проти російських військ, Першій світовій війні. Цього дня педагоги отримали змогу відчути себе дітьми. В учительській справі така можливість трапляється нечасто, а тому і запам'ятовується вона надовго. Тим паче, що маршрут екскурсії пролягає через історичні та пам'ятні місця.